Вітаю, друзі! Сьогодні, напередодні місяця кібербезпеки в Україні, ми стартуємо підготовку до командно-штабної гри «Кіберджура», яка повинна відбутися, згідно задуму, в травні місяці. Що таке командно-штабна гра «Кіберджура»? Це зовсім не це залізо. Командно-штабна гра «Кіберджура» в першу чергу – це визначення своїх власних смислів і цінностей, а потім, в другу чергу, як і чим ми їх захищаємо. Ми пропонуємо в рамках цієї гри освоїти декілька сучасних технологій. Точніше, вони базуються на одній технології компанії ESRI – ARGIS. Це інтеграційна платформа Delta, це автоматизована система управління військами Славутич і це ARGIS Online. Ми з ESRI пропонуємо зараз для цього навчання в середніх школах. В середні школи поставляється безкоштовна інформаційна технологія ArcGIS. Для цього ми вже тренуємо цих людей, вчителів, розповсюджуємо, даємо консультації. Одним з напрямків командно-штабної гри «Кіберджура» є використання безпілотних літальних апаратів на базі квадрокоптерів, на базі крила для військово-патріотичного виховання молоді. Ці безпілотні засоби можуть не тільки збирати інформацію, а і слугувати платформами для засобів зв'язку, боротьби з радіоелектронними завадами, дії груп і підрозділів кіберджури в невідомих обставинах. Кіберджура на базі Славутич і застосуванням Славутич в цивільному житті буде надзвичайно корисна, тому що система є достатньо різнопланова. Вона дозволяє виконувати цілий спектр завдань, як для вирішення суто військових питань, так і питань в цивільному житті. Це віртуальне поле бою, це віртуальне середовище, в якому можна моделювати дії різних підрозділів, як наземних, так і повітряних, так і морських. Побачити ось як приклад ведення певного бою сил спеціального призначення з терористами системи імітаційного моделювання GCATS – Joint Conflict and Tactical Simulation. Аеророзвідка, війна штучного інтелекту, війна дронів – це вже війна майбутнього, яка з одного боку почалася, а з іншого боку тільки шукає тебе. За поребриком дітям показують цей танк. Діти в ньому лазять і радуються. Для чого це робиться? За поребриком в командно-штабних іграх з дитячого садка дітей готують до фронтальних масових операцій колонами. Тобто гарматне м'ясо вперед. Ми ж пропонуємо дітям погратися в кібертанк, де моделюється ситуація, моделюється бій, моделюється довкілля не на людях, а в комп'ютері. Оце принципова різниця в наших підходах. І ми сьогодні пропонуємо дітям освоїти американську технологію ARGIS Online, візуалізації світу, візуалізації процесів, явищ для боротьби з постправдою, для будування безпечного довкілля, для нового освітнього процесу, для справжньої нової української школи, де дитина має інтегровані уроки три в одному. Історія, географія, предметна область. Різні варіанти можуть бути, але це інший підхід, інший результат, інша продуктивність праці і, головне, інша якість життя.